Всім привіт! Ви на каналі Старший на кухні. Сьогодні приготую білий хліб на житній заквасці, а для більшого аромату додам підсмажене насіння. У цього хліба неймовірний смак. Мені часто задають питання в коментарях: а чи можна на житній заквасці приготувати білий хліб? Ось вам відповідь: можна. Для рецепта мені потрібно ось такої гарної активної житньої закваски. Що таке активна закваска? Це коли ви її погодували перед випічкою, і вона підросла, збільшилась у кілька разів від позначки. Саме це і є активна закваска, на якій можна пекти корисний хліб. Закваску я завжди тримаю у скляній баночці, закритій кришкою. І вона не підсихає та немає ніяких товстих кірочок, які потрібно викидати. Чесно, навіть не розумію, навіщо це робити. Відбираю закваску. Усі інгредієнти та їх кількість будуть вказані в описі під відео. Переходьте і дивіться. Додаю 280-300 грамів води. Воду додавайте не всю одразу. Спочатку додайте 280 грамів, замісіть тісто. Якщо побачите, що маловато, додайте ще грамів 20. Але не більше, тому що якщо ви новачок, то хліб може у вас попливсти. Додаю сіль, мед і просіюю біле борошно вищого гатунку. У борошні білок 10,3%. Я вже скільки разів казав, просіюйте борошно. Це не лише збагачує його додатковим киснем, але й за потреби очищає від небажаних частинок, які, повірте, трапляються в борошні. Просіяв борошно і далі замішую тісто. Спочатку ось такою лопаткою, це ручний тістоміс, а потім рукою. Сильно вимішувати не потрібно. Мені важливо, щоб борошно рівномірно змішалось із закваскою і повністю все зволожилось. Друзі, кому потрібна житня закваска або левітоматри, суха чи жива, залишу всі посилання для замовлення в тому ж чарівному описі під відео. Звертайтесь. А також у вас є можливість отримувати консультацію, якщо ви ще не знаєте, з чого почати, щоб дуже швидко і без страху спекти свій перший хліб на цій чарівній і корисній заквасці. Посилання на консультацію у тому ж описі. Накриваю тісто і залишаю при кімнатній температурі на 1 годину. Поки тісто стоїть, підсмажу трохи насіння, приблизно 50-60 грамів. У мене по 15 грамів кожного, соняшникове насіння, насіння льону, кунжут та гарбузове. Трошки підсмажую і даю їм повністю охолонути. Ви можете взяти будь-яке насіння на свій смак або приготувати хліб без них. Минула 1 година, додаю все охолоджене насіння в тісто, злегка зволожую руки трішки водою і складаю тісто по колу кілька разів. Аромат від насіння просто шикарний. Тісто вже таке еластичне і красиве, мені дуже подобається. Потрібно зробити всього 3 таких складання з перервами в 30-45 хвилин, залежно від температури у вашій кімнаті. Якщо температура вище 22 градусів, робіть перерву 30 хвилин. Якщо нижче 22, приблизно 45 хвилин. Зробив складання, накриваю тісто і залишаю на 30 хвилин. Минули чергові 30 хвилин, це вже буде 3-те складання. Друге я вам не показую, тому що воно абсолютно таке ж саме, як і перше. Але ви його обов'язково зробіть. Не пропускайте. Злегка зволожую руки, якщо тісто липне, і знову складаю по колу кілька разів. Хочу скористатись моментом і подякувати всім за ваші теплі коментарі, за те, що ділитесь своїми емоціями, коли у вас все виходить. Я щиро радію за кожного з вас. А ваші вподобайки, коментарі та підписки мотивують мене й надалі знімати, як на мене, ці корисні рецепти хліба. Також буду вдячний, якщо ви прямо зараз поставите цьому відео вподобайку і напишете, з яких країн, міст чи сіл ви дивитесь мої відео. Мені це дуже цікаво знати. А ще можете підтримати розвиток каналу фінансово. Посилання є в описі під відео. Або стати його спонсором. Кнопка спонсорства знаходиться під відео. Буду дуже вдячний. Знову накриваю і залишаю ще на 30 хвилин. Поки ми спілкувалися, минули чергові 30 хвилин. Перекладаю тісто на стіл, трохи присипаю борошном, а краще спершу присипати стіл борошном, а вже потім викладати тісто. У мене силіконовий килимок, до нього тісто не так сильно липне, тому я не завжди підсипаю борошно. Лише злегка розтягую тісто, не потрібно сильно його витягувати. Складаю тісто, підкручую його. Ви можете робити так, як я роблю, або своїм способом. Це не має великого значення. Перевертаю, защіпую шов, як дітей колись пеленали. Хто пам'ятає, поставте вподобайку. І перекладаю в кошик для вистоювання. Але перед цим трохи присипаю корзинку борошном і на дно додаю трішки сирого насіння. Будь-яких, але можна і без насіння. Накриваю хліб пакетом, фіксую резинкою, щоб під час вистоювання він не підсихав. Залишаю при кімнатній температурі приблизно на 2 години. Але пам'ятайте, що час умовний, бо важливо, щоб тісто підросло десь на відсотків 50-60. Подивіться, який був об'єм, коли я поклав його в корзинку і яким стало перед випіканням.
Підйом залежить від температури у приміщенні, ідеально це 22-27 градусів. Якщо температура вища, підніметься швидше, нижча – повільніше. Ось і все. У мене цього разу пройшло 2,5 години, температура 23 градуси, тісто чудово вистоялося, сьогодні без холодної ферментації. Перекладаю тісто на пергамент, роблю надріз і ставлю в розігріту духовку до 240 градусів. На дно духовки ставлю ємність із кип'ятком, щоб тісто було легше розтягуватись, щоб воно стало більш еластичним. Випікаю 15 хвилин. Потім зменшую температуру до 200 градусів, прибираю пар і допікаю ще хвилин 20. Дістаю із духовки. Який аромат стоїть від хліба. Шкода, що монітор ще не передає запахи, але повірте мені на слово. Перекладаю хліб на решітку, щоб він охолов. Хліб хрумкий, м'який і ароматний. Чудовий звук, ознака того, що все вдалося. Давайте подивимось тепер у розрізі. Відмінний, мені подобається. І ще раз повторюсь, який аромат. Запах насіння разом із запахом хліба, справжня смакота. Це не просто хліб, це якесь диво природи. Все дуже просто, без промислових дріжджів і синтетичних добавок. Усім наполегливо рекомендую випікати такий корисний хліб. Ой, а з вершковим маслом, скажу вам чесно, це просто божественно. Масло тепер вдома дефіцит. Доводиться ховати від самого себе. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Якщо будуть запитання, звертайтесь. Всім дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.